колони ходили, бо то щось танко, і так от. І їдуть з автоматами по дорозі, строчать, і Боже упасі, щоб кого-то бачили. Я не боюся. Зриви були там то все. Як людей ложили на асфальт, що я ще бачу. Стріляли два рази по мені. Ну, от. Важко, коли дитина питає, мама, ну бабушка ж вже старенька, да? Да, ну от помирають, коли старенькі. А як дітки, ну, коли помирають? Коли ця дитина питає, оце важко, оце реально важко. Ну, встаєш, готуєш кушати, все на позитиві. Не вижу смислу там обращатися, опускатися ниже. Ну, все, що треба, то воно случиться. Зачем це переживати?